Настав час підбити підсумки доби. Вітаю, в студії працює Світлана Комлюва. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Тож далі мова піде про таке. Газові питання, абонплата за блакитне паливо, позачергова сесія, депутати засідали. Відновлюють дороги, очікуваний ремонт. Місто без води, наслідки спалювання сухостою. Сезон тиші, полювання заборонено. Прем'єр-міністр України звернувся до керівника Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, з проханням переглянути рішення про введення абонентської плати за постачання газу. Володимир Гройсман нагадав, що згідно з аналізом, проведеним фахівцями, рішення про введення абонплати може обернутися зростанням платежів за газ для різних категорій споживачів до 3 разів, що є неприпустимим, оскільки стосуватиметься декількох мільйонів домогосподарств. Нагадаємо, НКРЕКП затвердила розмір абонентської плати за підключення до системи газопостачання. Плату з 1 квітня будуть платити споживачі щомісяця, незалежно від фактичного обсягу споживання. Абонплата буде нараховуватися на підставі приєднаної потужності кожного споживача. Тим часом НКРЕКП обіцяє призупинити дію свого рішення про введення абонплати за газ. Рішення регулятора по запровадженню тарифів на транспортування та розподіл природного газу буде призупинено з метою забезпечення непідвищення загального рахунку для населення, кажуть там. Розгляд відповідного питання внесений на засідання комісії, що відбудеться 10 квітня. Комісія обіцяє доопрацювати своє рішення та провести додаткові консультації з Кабінетом міністрів щодо збільшення субсидій та послуги з транспортування та розподілу газу. Як поставились закарпатці до рішення НКРЕКП ввести абонплату за газ, з'ясовувала Ірина Ковальчук. З 1 квітня в Україні вводиться абонентська плата за газ, яку сплачуватимуть споживачі щомісяця. Відповідне рішення прийняли на комісії НКРЕ ще 28 березня 2017 року. У НКРЕ наголошують, абонплата – це не додатковий платіж, а відокремлення вартості газу як товару від вартості розподілу і постачання. Споживачам буде нараховуватися плата за газ як товар – 4942 гривні за 1000 кубометрів, плюс гранична торгівельна націнка газопостачальної компанії, яка становить 3,2%, а також окремо абонплата за користування приєднаними потужностями. В тариф будуть закладені витрати ПАТ «Укртрансгаз» на транспортування газу, що становить приблизно 23% в загальній структурі. Це навантаження всім людям, да, додаткове. І, ну, як це розуміти? В селах, допустимо, мої батьки купили труби за свої гроші, і вони мають ще за це платити? Це незрозуміло. Це накладає ще додаткові фінансові витрати ще на пенсіонерів, які, наприклад, я не можу брати субсидію через те, що я підприємець, який в мене достаток-недостаток, але я його не можу дістати і мені дуже складно. Я виживаю, я не буду мати чого і платити то, що мені приходить. Що мені приходить? Думаю, що це несправедливо до народу, як мінімум. Тому що і так ціна на газ зависока. А невже таке обслуговування йде, що ще за нього треба платити? Ну за що? Люди виїжджають на заробітки, наприклад, приїжджають додому, не користувавши газ, за нього мають платити. Як це? Це грабіж. За що? За що? Тарифи розраховуються індивідуально для кожного газорозподільного підприємства з урахуванням рівня рентабельності, а це у середньому 3,2%. В залежності від обсягу витрат та кількості споживачів, у різних регіонах тариф встановлюватиметься по-різному. Найнижче платитимуть тернопільчани, найвище – закарпатці. 204 гривні. На такому рівні встановив ПАТ «Закарпатгаз» щомісячну абонплату при наявності у споживача лічильника потужністю 4G. Тоді як жителі Києва платитимуть 67 гривень на місяць, а Дніпра – 77. На позачерговій сесії Мукачівської міської ради також не оминули газове питання. На засіданні виступив перед присутніми і голова правління ПАТ «Закарпатгаз» Віталій Шатило. Які ще теми обговорювали, дивіться далі. 34 депутати засвідчили легітимність позачергової сесії Мукачівської міської ради і перейшли до розгляду двох питань порядку денного. Почали із обговорення найбільш резонансного – встановлення абонплати за газ. Для роз'яснень, чому для закарпатців найвищий тариф в Україні, запросили до слова представника ПАТ «Закарпатгаз». Закарпаття – це гірська місцевість. І тому із загальної кількості газопроводів, а це 7600 кілометрів, газопроводи високого та середнього тиску складають 70%. І відповідно вартість обслуговування високого та середнього тиску газопроводів значно вища, ніж низького тиску.
Це і збільшена періодичність входу і так далі. Це є специфіка роботи. В розрахунку на одного споживача у нас найбільша кількість протяжність газопроводу. Обґрунтував очільник «Закарпатгазу» і витратну частину підприємства, що викликало бурхливе обговорення серед депутатів. Підприємство – надавач послуг. Він щось транспортує природний газ. Він абсолютно не залежить від обсягу наданих послуг. Наші затрати умовно постійні. І від того, що хтось спожив один куб, чи два, чи десять, чи тисячу, в мене затрати не зменшились або не збільшились. Вони являються умовно постійні. Ми або недоотримали відшкодування на своїх затрат, або отримали зайві доходи. Ну, в історії ще такого не було ні разу. Зараз фактично ви одні з пункту ваших витрат перекладуєте на населення. Адже люди міста Мукачева, так як і цілої області, за свої кошти побудували ці газопроводи, які йдуть до кожного будинку, до кожної населення. Чи зараз цей період ви сплатили хоча копійку у бюджет? Повернути територіальній громаді міста та передати на позабалансовий облік управлінню міського господарства майно підвідної газової мережі, безоплатно передане на баланс Мукачівської міськради у 2009 році, таке рішення одноголосно прийняли депутати. Це дає нам механізм впливу, щоб розкладати за орендну плату, за саму трубу і за землю, яка знаходиться під газовою мережею, кошти, які будуть сплачуватися до міського бюджету. Підтримали ініціативу звернутися до президента щодо скасування абонентської плати за газ і зниження тарифів на блакитне паливо. Нагадаємо, ще вночі з'явилася інформація на сайті президента про те, що рішення щодо абонплати на газ має бути призупинене. А Нацкомісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, призупинила дію свого рішення щодо абонплати на газ. Повертаючись до позачергової сесії міської ради, ухвалили депутати і мораторій на підвищення вартості тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для фізичних осіб. Відповідно, ми можемо заморозити дану сплату, яка становить на сьогоднішній день 7 гривень 59 копійок за 1 куб води та 2 гривень 93 копійки за 1 куб каналізаційних відходів. Питання необхідності цілодобового забезпечення населення водою пообіцяли Мукачеві вирішити до кінця року. Теоретично, реально, все залежить від міської ради, тому що це можна було зробити ще в минулому році. За 2016 рік це можна було один рік зробити. Я просто не бачу бажання у міської ради і прагнення це робити. Це якось робиться дуже поступово. Місто з мільярдним бюджетом, фактично, ми є найбагатшим містом області, тому що із населенням 82 тисячі ми маємо бюджет мільярд. Ужгород має бюджет мільярд, але там населення 120 тисяч. Тобто ми найбагатшим містом області. Хіба ми не можемо зробити за рік і здійснити переобладнання цих всіх мереж, щоб було цілодобове постачання. В Державній фіскальній службі розповіли про умови використання податкової знижки при користуванні іпотечним кредитом. Так, платник податків має право включити до податкової знижки у зменшення оподаткованого доходу платника податку фактично здійснені ним протягом звітного року витрати у вигляді частини суми відсотків, сплачених таким платником податку за користування іпотечним житловим кредитом. Право на податкову знижку у платника виникає в разі за рахунок іпотечного житлового кредиту чи купується житловий будинок, квартира, визначений платником податку як основне місце проживання, зокрема з позначкою в паспорті про реєстрацію за місцезнаходженням такого житла. При цьому до податкової знижки включаються фактично здійснені звітного податкового року витрати, підтверджені відповідними платіжними документами або товарними чеками, що ідентифікують продавця товарів і їх найменування. У документах обов'язково повинно бути відображено вартість таких товарів і їх продаж. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило перелік ліків, за які можна отримати відшкодування за відповідною програмою, яку запустили з квітня. У переліку станом на 3 квітня вказані 157 найменувань лікарських засобів, як українських, так і іноземних, зокрема виробництва Індії, Туреччини, Угорщини, Німеччини, Франції. Нагадаємо, з квітня запрацювала програма відшкодування вартості ліків, препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Як очікується, можна буде отримати за рецептом в аптеці безкоштовно або з невеликою доплатою. Для цього потрібно звернутися до лікаря, отримати виписаний рецепт із зазначенням діючої речовини, прийти до аптеки та отримати ліки, повідомили у МОЗ.
Безкоштовні медпрепарати або ж ліки за пільговими цінами вже незабаром зможуть отримувати і ужгородці. Як інформує відділ охорони здоров'я Ужгородської міської ради, для цього перш за все потрібно звернутися до лікаря та отримати правильно виписаний рецепт. З ним завітати до будь-якої з нижче вказаних аптек. Далі пацієнт може вибрати, отримати найдешевший лікарський засіб безкоштовно або обрати іншу торгову марку, доплативши певну суму. Якщо в аптеці закінчились безкоштовні ліки, пацієнт може зачекати, поки ліки надійдуть. Або звернутися до іншої з переліку аптек, що підписали на сьогодні договір з міськими лікувально-профілактичними закладами, і у яких можна отримати ліки за програмою «Доступні ліки». Близько 500 закарпатців сьогодні страждають на хворобу Паркінсона. Допомогти вітчизняним медикам освоїти найсучасніші методи лікування цієї недуги із США приїхав провідний експерт, лікар-невролог Збігнів Шолик. Тож більше про сучасні методи діагностики та лікування хвороби Паркінсона дивіться в сюжеті. Хвороба Паркінсона, про яку більшість закарпатців навіть не чули, була темою обговорення закарпатських медиків під час наукової конференції, організованої спільним зусиллям УЖНО та лікарським колом товариства польської культури Закарпаття. Присутні акцентували увагу саме на сучасних аспектах діагностики та лікування цієї недуги. Ця конференція організована для того, щоб наших закарпатських неврологів познайомити з найновішими сучасними інформацією про генетичні особливості хвороби Паркінсона. Проявляється хвороба Паркінсона, або ж як її ще називають, тремтливий параліч, здебільшого у людей літнього віку. Захворювання виникає на генетичному рівні, а тому цією темою активно займаються як неврологи, так і генетики. На жаль, сучасна медицина поки що не знайшла можливості вилікувати недугу, розповідає спеціально запрошений гість із США, професор неврології Збігнієв Шолик. Хвороба Паркінсона хронічна. На жаль, вона не виліковна. Принаймні, поки що. Але на сьогодні ми маємо великий вибір ліків, які допомагають хворим жити із цією хворобою та більш-менш вести звичне повсякденне життя. Генетичні дослідження проводять останні 20 років. І вже сьогодні є кілька результатів, які в майбутньому, напевно, будуть використані в лікуванні цієї недуги. На Закарпатті хворобою Паркінсона страждають близько 500 людей. Всі вони постійно перебувають під наглядом медиків, які проводять курс лікування, аби сповільнити прогресування захворювання. Саме ж лікування для хворих безкоштовне. Як правило, вони отримують ці ліки за рахунок місцевих бюджетів. І я стараюся виявити в кожному районі, скільки є цих хворих, щоб практично з місцевих бюджетів були заплановані кошти на їх відшкодування. У лікуванні хвороби Паркінсона закарпатські медики помітили цікавий факт. Більш уразливі до захворювання закарпатці саме низинних районів та міст краю. В гірській же місцевості вона фіксується набагато менше. Із залученням спецпризначенців на Тячівщині спіймали трійцю місцевих, що крали, грабували та чинили розбій. Працівники Тячівського відділу спільно з оперативниками обласного управління Закарпатської поліції затримали групу злочинців, в яку входили троє мешканців Тячівського району. 18- та 23-річні жителі Буштина та 20-річний мешканець села Руське Поле. Троє товаришів здійснили серію злочинів на території району. На їхньому рахунку вже три крадіжки з будинків громадян, привласнили дорогу техніку, ювелірні вироби, грошові кошти. Два угони мотоциклів. Останнім їхнім злочином став розбій, який вони вчинили декілька днів тому в селищі Буштино. Там двоє з них увірвалися в будинок, зв'язали його власника та винесли ж помешкання – 80 тисяч гривень і 17 тисяч доларів. Наразі за усіма фактами проводять досудові розслідування, а оперативники перевіряють затриманих на причетність до вчинення інших злочинів на території міста та району. Згідно з рішенням Євросоюзу, 7 квітня змінюється порядок перевірки документів на всіх зовнішніх кордонах Шенгену. Про це повідомляє угорський портал Polis.hu. В усіх без винятку громадян, які виїжджають або в'їжджають на територію Шенгену, на кордоні будуть перевіряти документи на предмет підроблених, застарілих, вкрадених або ж такі, що втратили чинність тощо. Папери звірятимуть з міжнародною електронною базою даних. До цього часу таку перевірку здійснювали лише вибірково. Нині ж детально оглядатимуть документи не лише громадян третіх країн, а й членів Шенгену, в тому числі Норвегії, Ірландії, Ліхтенштейну та Швейцарії. Перевірятимуть і папери членів їх родин. Такі акції матимуть
матимуть місце на кордонах Угорщини з Хорватією, Україною та Сербією. За такою методикою здійснюватимуть контроль і за тими, хто в'їжджає на територію Угорщини з Румунії. Особи, які виїжджатимуть в Румунію, піддаватимуться, як і раніше, лише вибірковій перевірці. Водій вантажівки намагався виїхати до Угорщини, приховавши понад 3,5 сотні пачок цигарок. Незаконний тютюн працівники митниці виявили у спеціально виготовленому сховищі, а саме у паливному баку автомобіля. Зокрема, наш співвітчизник хотів перемістити через митний кордон 366 пачок цигарок вітчизняного виробництва з акцизними марками України загальною вартістю майже 7 300 гривень. Наразі склали протокол про порушення митних правил. Цигарки та транспортний засіб вилучили. У Хуському Березові немає сільського голови вже півроку. Наразі є виконувач його обов'язків, однак призначений депутатами і лише наприкінці грудня. Куди подівся попередній голова села і коли зрештою місцеві підуть на вибори, аби обрати нового, розбиралася Вікторія Василенець. Березово, що на Хущині, єдине село в районі, яке наразі без голови. Попередній очільник села Василь Паш склав свої повноваження ще у вересні торік. Чому пішов і куди, залишається здогадуватися. Місцевим також. А як так сталося, що село без голови? Не знаєте? Я не в курсі діла. Там та інцидент трапився, тому що там дискусія пройшла на шоти електростанції ГЕС. Хтось його звинуватив в тому, що він нібито взяв хабара, він на тій основі, коротше, залишив. Каже, що я більше не буду тут. По-моєму, так. Я знаю, голова не хотів виконувати обов'язки. Угу. Так пішов з посади. А новий ще не призначений. Дізнатися більше про те, де колишній березівський сільський голова і чому досі не було виборів нового, ми вирішили у сільраді. 6 або 7 вересня сільський голова склав повноваження за власним бажанням, після чого було направлено лист на Верховну Раду. І в течені півроку, 21 лютого 2017 року, постанова Верховної Ради призначення позачергових виборів сільського голови, поза як Паш Василь Михайлович склав свої повноваження, призначено 30 квітня 2017 року. Виконувач обов'язків голови села розповів, що наразі передвиборчий процес триває. Однак дивно те, що до волевиявлення залишилося менше місяця, а кандидатур на посаду нема. Якщо вже буде законно обраний сільський голова народом, от тоді буде сформовано все. Будемо робити, починати. На місцевих виборах у 2015-му люди обрали пана Миколу сільським депутатом. Так склалася доля, що після став він секретарем ради і одночасно виконувачем обов'язків голови села. Однак чоловік зізнався нашому телеканалу, що поки й сам у роздумах, чи брати участь у перегонах, чи ні. Місцеві ж уже чекають на вибори. Будуть вибори, знаєте? Знаю. Будете йти? А взагалі селу потрібен сільський голова? Ну як ні? Як ні? Вони хотіли горінці зробити. А село то велике. Обов'язково. Так і мусить бути. Громада вибирає одного представника, який вирішує за народ. Я хочу файного голову, щоб управляв файно селом. Розумного чоловіка, розважливого. Довідіте, хто там буде. Голова потрібен селу, адже проблем тут вистачає. Дорога нема, ріка, дамба рве, стовпи там. Є в нас електроопора одна желізна, яка до ріки вже сталося 8 метрів до неї, що може підмити і звалитися в ріку. Дуже багато проблем. Сміття нікуди дівати. Нагадаємо, сільського голову березівчани обиратимуть у неділю, 30 квітня. Європейський центральний банк з 4 квітня ввів в обіг нову купюру номіналом 50 євро. Нова банкнота містить низку нових ступенів захисту, щоб її було важче підробити. Зокрема, на банкноті з'явився додатковий водяний знак і нова голограма у вигляді портрету Європи, персонажа з грецької міфології. На лицьовій стороні банкноти розташовано смарагдовий номер, блискучу цифру 50, що при нахилі змінює колір від смарагдового зеленого до темно-синього і відображає вплив світла, що рухається вгору і вниз. Купюра у 50 євро – найбільш використовувана банкнота і становить 45% усіх банкнот, що перебувають в обігу. У Мукачеві нарешті почали ремонтувати вулицю Бергівська об'їзна. Це дорога, яка сполучає вулиці Пряжівську і Бергівську об'їзну і є важливим транспортним коридором всієї області. Дорога перебуває на балансі служби автомобільних доріг, їхнім коштом здійснюється ремонт.
Також незабаром завершать ремонт Пряшівської, зокрема перехрестя з вулицею Крилова на ділянці, де пролягає залізнична колія. Ремонт доріг, що ведуть до Іршавського села Довга, також автошляхів у самому селі, місцеві жителі завжди чекають з нетерпінням. Цього року відновлювати покриття розпочали набагато швидше, ніж зазвичай. Які ділянки дороги уже відремонтували та за які кошти проводять роботи, розкаже Яна Шершун. Зазвичай роботи з відновлення дорожнього покриття у Довгому розпочинали всередині літа, оскільки стартували з Іршави. Цьогоріч і не вперше ремонт дороги почали саме з цього населеного пункту. Протягом 2 днів дорожники вже відремонтували більше 2 кілометрів автошляху Довге-Іршава. Відновлення дорожнього покриття планове, як і щорічно, тут провели тільки ямковий ремонт. Довге-Іршава – це поточний ямковий ремонт. Вже 2 дні бригада працює, роботи в межах населеного пункту вже майже виконано. Виконроб ремонтної бригади розповів, що за ці 2 дні їм вдалося зробити. Фрезуємо, очищаємо яму, видуваємо, обмазуємо бітумом, і укладка асфальтобетона, і укладка. Окрім цієї дороги, найближчим часом відновлюватимуть і ділянку автошляху перечин Свалява-Довге-Липча. Сільський голова каже, більше кілометра у цьому напрямку дорожнього покриття взагалі немає. Ремонт даної ділянки дороги в межах Дужанської сільської ради включений у Державний фонд регіонального розвитку. Сільська рада долучилася до цього проєкту. У сесію сільської ради було виділено 450 тисяч гривень. Віктор Семканич стверджує, тут проводитимуть капітальний ремонт, оскільки сполучення між Іршавським та Хустським районами практично відсутнє. А від цього страждають не тільки місцеві жителі, а й туристи. Через підпал сухої трави призупинили газопостачання у 7 населених пунктах Берегівщини. Як повідомляють, у ПАТ «Закарпатгаз» без газопостачання залишаються 1727 споживачів – сіл Шом, Попову, Липову, Косунь, Запсунь, Батрать та Горнглаб. Фахівці відділення проводять роботи з локалізації та ліквідації аварійної ситуації. Пожежа на водозаборі. У Чопів-санітарній зоні, де стороннім прохід заборонений, сталося самозагорання сухостою. Принаймні так запевняють у Чопській міській раді. Як наслідок, згоріла не тільки суха трава, але й силовий кабель, тож жителі Чопа вкотре вимушені сидіти без води. Більше інформації у сюжеті. У Чопі палили суху траву і спалили провід живлення водозабору. На дамбі біля Латорецького водозабору вигорів силовий кабель, тож люди вкотре залишилися без води у кранах. І зараз води нема. О. І в Перехмахерській зараз була, там теж води нема. І вдома води нема, ніде води нема. І вчора ввечері не було води, і в 6 ранку не було води. Хоч на дворі ще не літня спека, та пожежа на водозаборі сталася не через умисний підпал трави. Вона загорілася сама. Принаймні так стверджує заступник Чопського міського голови. Зараз дуже в багатьох містах горить трава. Пожежники доповідають про 8-9 місць загорання одночасно, тому навряд чи це підпал, я думаю, що то саме загорання. Оскільки сторонньому санітарну зону Латорицького водозабору прохід заборонений, то або це дійсно самозагорання, або самі ж працівники дистанції водопостачання вирішили полегшити собі роботу із прибиранням сухої рослинності. Так чи інакше, у місті перебої із водопостачанням. Не встигли вчасно потушити, пошкодив вогонь кабель електричний, тому сьогодні відновлювальні роботи проходять. Проблему працівники ВП «Ужгородська дистанція водопостачання Львівської залізниці» ліквідовують. На період робіт підключили резервне живлення. Та жителям Чопа до таких перебоїв із водопостачанням не звикати. Люди кажуть, вони тут систематичні, а вода часто брудна. Сьогодні ми маємо систематичні перебої з водопостачанням, про які нас, мешканців міста, вчасно і як потрібно не повідомляється. Ситуація доходить до абсурду, коли ти зранку встаєш і не маєш чим вмитися. Або ж якщо маєш чим вмитися, то ця вода більше схожа на якийсь бруд, ніж на воду. Але платимо ми за неї, як за питну воду, рубль 74. Буває, у вас відключають воду? Часто, так. Да. Як часто? Кожні 2-3 дні. Відключають воду? Так, да, на час, на два. От. Останній випадок був вчора вечором. Виключили в часов 10, і тільки утром 8 включили. Згідно з графіком чи ні? Ні. Тут не графіка, так воно щось ламається. Воно хаотично виключається, нету конкретики там або там. Раз в неділю або 2 рази в неділю. Тобто буває таке, що там може місяць не бути, по суті, було такий період. А поки через загорання сухої трави жителі Чопа сидять без води, у селах Берегівського району припинено газопостачання. І знову ж таки через загорання сухостою.
У тварин почалася пора розмноження. Полювання в лісі в цей час суворо заборонено, а також почала діяти і неарестова заборона на вилов риби. Більше про тихий сезон у дикій природі в наступному сюжеті. Ні рибалити, ні полювати. Про заборону, яка починає діяти з квітня, добре знають усі мисливці та рибалки. Цей період риба починає нереститись, а дикі тварини активно розмножуватись. Втім, з початком так званого сезону тиші роботи вистачає у всіх. Мисливці зараз, ми всі корма, які були заготовлені нами для підкормки тварин, зараз вивозяться на наші угіддя, іде перевірка, чистка територій, вбираємо сміття. Після завершення сезону полювання мисливці та рибалки без діла не сидять. Займаються благоустроєм територій, прибирають та майструють лавиці для відпочинку біля водойми. Втім, уже безпосередньо в лісі ніякі роботи не проводять. Зараз важливо не заважати диким тваринам. Зараз розпочався сезон так званий тиші. Під час цього сезону в лісі заборонені не всі роботи, які пов'язані із підвищеним шумом полювання. Період тиші, згідно із законом України про охорону тваринного світу, діє з 1 квітня по 15 червня. В цей період в лісі забороняється проведення робіт та заходів, які є джерелом підвищеного шуму. У лісових та польових угіддях, де виводиться звір, гніздиться перната дичина, перебування людей має бути максимально обмежене. Для підвищення чисельності фауни з настанням масового гніздування птахів та народженням потомства у звірів, працівники лісових та мисливських господарств ведуть інтенсивну роботу з охорони ділянок мисливських угідь, де виводиться молодняк дичини. Тим самим ми допомагаємо їм розмножитися і збільшувати популяції звірів і птахів в лісі. Наші угіддя мисливські славляться, значить, і фазан, і заєць, і куропатки, і дикі качки. Є чим, є на що подивитися, є на що, скажімо, полювати. Але для того, щоб добре полювати, треба добре працювати у цей от якраз період, коли зараз сезон охоти завершений. Сезон тиші – період, який сприяє розмноженню дичини. Тож його не порушувати – це людська данина природі. Перебуваючи в лісі чи інших екосистемах, варто пам'ятати, що людина відповідальна за своїх братів менших. А усе живе і прекрасне потребує уваги, піклування і охорони. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Вшанували відкриття пам'ятної дошки, продали з молотка, непотріб на аукціон. Таким був інформаційний вівторок. Дякую, що довіряєте. Студія працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.